День кар'єри «Профідей» незабаром відбудеться у Тернополі. Захід організовує для безробітної молоді та вимушених переселенців. У програмі цікаві майстер-класи, тренінги та презентації. А найголовніше – можливість безпосередньо поспілкуватися із роботодавцями та отримати індивідуальну професійну консультацію. День кар'єри триватиме з 12 до 16 години в Українському домі «Перемога» 10 жовтня. Ми після заходу спілкуємося з роботодавцями і отримуємо інформацію щодо того, скільки людей вони прийняли на стажування, чи вдалося після цього когось повноцінно залишити в себе як працівників. І оскільки роботодавці знову і знову підтримують цей захід, і роботошукачі на них приходять, то ми бачимо, що ефект є. Звичайно, що орієнтуватись на те, що там більша частина з тих відвідувачів, які прийдуть, зразу працевлаштуються, марно, оскільки треба дуже багато факторів, щоб співпало. І вимоги роботодавців, і потреби роботошукачів. Але якщо хоча б якийсь десяток другий людей за допомогою цього методу працевлаштовується, то це насправді є досить великий і вагомий результат.